Вітання новини на Ukrainian Media Network, студії Катерина Супрун і Назар Задирій. І одразу ми до новин з фронту за минулу добу окупанти 14 разів зривали тишу, поранили бійця. Він в стані середньої тяжкості. Ми про це повідомляли ще вчора. Станом на сьому ранку сьогодні зафіксовано три порушення припинення вогню. Гатять з озброєння 80, від 82 до 120 калібру і обстріли по всій лінії. Фронту відбувається. Тим часом на саміті Європейського Союзу не виключили нових санкцій проти Московії. Вчора був саміт лідерів Європейського Союзу, і сьогодні з'явилося ком'юніке заключне за підсумками цієї події, і там мовиться наступне. Щодо зміцнення нашої стійкості, європейська рада наголошує на необхідності твердо та скоординової твердої та скоординованої реакції ЄС та його країн-членів на будь-яку подальшу зловмисну протизаконну та руйнівну діяльність Росії з використанням всіх наявних в розпорядженні ЄС інструментів та забезпечення координації з партнерами. З цією метою Європейська рада також пропонує комісії та високому представникові представити варіанти додаткових обмежувальних заходів, включаючи економічні санкції. Тобто йдеться про те, що якщо Росія далі буде продовжувати себе агресивно вести якимось чином, то Європейський союз готує нові санкції. Про всяк випадок виходить. Крім того, лідери ЄС не змогли домовитися про позицію Франції та Німеччини ввести діалог з Путіним. Вони від цього відмовилися через позицію Польщі та країн Балтії, які категорично висловилися проти зустрічі і послаблення якогось поліпшення спілкування з агресором вчора, наприклад, прем'єр Латвії казав, що діалог з Путіним можливий після вирішення проблеми Криму та Донбасу. А тим часом є інформація про Протасевича та Софію Сапегу. Йдеться про те, що вони перебувають під домашнім арештом. Ймовірно, про це повідомляє Бібісі для батьків Софії Сапеги. Зокрема, це була новина. Вони про це не знали. Адвокат нічого не говорив, влада нічого не говорить. Якщо змінили запобіжний захід, це поліпшення їх побутових умов. В Іншому, що буде далі, невідомо додав батько Романа Протасевича Дмитро Протасевич. Також йдеться про те, що скоро адвокат а, планує зустрітися із своєю підзахисною, трошки дивно, як на мене, новина, то ну, так ну, виглядає. Тут, це це бібісі розповіли ж батьки, що він під домашнім арештом, начебто, адвокат Протасевича це не підтверджував, поки а от адвокат Сапіги, ми бачимо, що він підтвердив, що під цілодобовим домашнім арештом тепер, <кій> а не в СІЗО. А в Києві відбувається книжковий арсенал 2021. Це 10-й арсенал. Ми там вчора були без меда і пива, скажімо так, але з книжками. Можете подивитися репортаж на нашому Ютуб каналі, підписатися, якщо ви раптом не підписані, дізнатися, що там цікавого на арсеналі є, з ким там можна піс. Поспілкуватися можна на сайті, очевидно, книжкового арсеналу дізнатися весь розклад. Ну і так само відвідати, якщо ви в Києві, до 27 червня, триває книжковий арсенал в мистецькому арсеналі з 9 до 22, -ї. Так що бігом ідіть, дивіться, що там нового є з українських книжок. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.